Ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». Я Руслан Коцаби. І в цій годині зі мною в студії політичний експерт Олексій Бориченко. Доброго дня. Та політолог Микола Спірідонов. Доброго вечора. Доброго вечора. І найближчим часом ми говоримо про таке. Авакова може звільнити через справу Шеремета. Журналісту Василю Муравицькому продовжили нічний домашній арешт. У Харкові під час мітингу на захист російськомовних шкіл розпалили газ. У разі, якщо справа Шеремета розвалиться, Арсен Аваков може піти з посади міністра внутрішніх справ. Про це заявив голова парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності Денис Монастирський. Він наголосив, що випробувальний термін Авакова поки не завершений, і за його діяльністю уважно спостерігають. За словами Монастирського, справа про вбивство Павла Шеремета, цитую, «однозначно стане Рубіконом». Кінець цитати. Нагадаю, Павла Шеремета підірвали в автівці 20 липня 2016 року в Києві. Наприкінці 2019-го було оголошено про підозру 5 особам. Тема ніби вона не нова, але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що це, що фігурантам справи поміняли, скажімо, міру запобіжного заходу, воно про щось таке значить. Ваша точка зору, почнемо з вас. Ну, дивіться, насправді, особисто, я також задався запитанням сьогодні, до чого ця теза пана Монастирського. Потім прийшов до висновку, що насправді він акцентує і нагадує суспільству про надвисокі ставки у цій, відповідно, у цьому питанні. Тобто, відповідно, справа Шеремети, Аваков постійно має доказувати, окрім своєї професійності та ефективності, ще й, відповідно, лояльність президенту. Тобто, і після дуже гучних презентацій, пам'ятаєте, так, на плюсах, потім на Савіки Шустри, відповідно, підозрюваних цієї справи. Ну, це потім... слайд-шоу ціле було. Слайд-шоу, ну, воно насправді для людей це важливо, тому що підозрювання вони були взяті під варту, ну, насправді, ну, один із підозрюваних був взяти під варту. І це ми вже розуміємо, що це не просто домашній арешт, чи там ще який запобіжний захід, це людина вже в СІЗО. Ну, це насправді серйозне питання. Але Вака, вибачте, він був не дуже лояльний до Порошенка, але при ньому він втримався. Ні, питання ж не в цьому. Я не до того веду і не про те говорю. До речі, пане Миколо, можете втрувати в дискусію, тому що я теж, до речі, чув, така точка зору є популярною досить, що Аваку все має чітко зафіксовано. Суб'єкт злочину, об'єкт злочину, знаряддя злочину. Але він просто бавиться, як така кицькі мишки, щоб просто собі доказати свою... Ну, насправді, ви щойно, коли підробили підводку, говорили уже про зміну запобіжного заходу на більш м'які. Це вже говорить про те, що думка, відповідно, тієї колегії суддів вже, відповідно, змінюється. Отже, це говорить про те, що слідство, ну, насправді, не про таких там проривних результатів там не дає, да, в цій справі. Більше того, ну, є певні інсайди, я не можу там сказати фамілії і так далі, які говорить про те, що, ну, є питання до казовій базі. Також із публічної інформації, так, яка була відома відносно цієї справи, зрозуміло і наступне, що методологія визначення оцих підозрюваних по тіням, вона також є досить, скажімо так, ну, м'яко сумнівною. І коли автором методології є людина, яка зараз там, да, працює де? В ДНР, насправді, ну, тут також можуть бути політичні підтексти. Мені дякую, цього... пане Олексію, почули вас. Пане Миколо, я просто чого хотів перед тим, як надати вам слово. По моїй справі, коли мене теж звинувачили, це особливо тяжкий злочин про державу, державна зрада, теж, буцімто, вони там порозписували, що я брав там росіян гроші за зйомку яких замовних сюжетів, при тому всьому, що я ні чиновником ніколи не був, не мав доступу до державної таємниці, апріорі я не міг підлягати під ту станцію статті «Державна зрада». В цій ситуації, власне, коли вже Пуму, Грищенко випустили під домашній арешт. Коли, скажімо, Бугар теж під домашнім арештом, здається, нічним. Ситуація з Кузьменком теж неоднозначна, бо, як ви кажете, таблиці ті теж почали по-іншому трактувати стосовно росту і тому подібне. Як ви думаєте, це гра Авакова, чи все ж таки це дійсно вони хотіли поспіхом зліпити справу, щоб пропіаритися?
Ну, що стосується вашої справи, я взагалі як юрист по другій освіті взагалі не розумію там складу злочину, про що там йшла мова. До речі, її поновили перегляд. Позаминулого тижня я знову, прокуратура знову тих званих 58 свідків сторони винувачення знову поновила. Ну, виходячи з тієї інформації, що я бачив, я там взагалі не бачу складу злочину. А що стосується цього пом'якшення по Шеремету, то виглядає трохи дивно, бо йдеться про вбивство замовне, групове, а людей починають відпускати з-під арешту. Ти більше вибухівка, застосування вибухівки. Да, ну це як теракт можна трактувати. Виглядає це дуже дивно, але я думаю, що якщо Аваков піде в відставку, то це не буде головна причина справи Шеремета, а справа Шеремета може використовуватися як привід. Тобто... Не в порядку суперечки, але питання до обох. Ну, ми ж знаємо, що Аваков, він же ж приблизно очікував на той резонанс, для чого ти робили з прес-конференції. Невже він не знав, що якщо недостатньо доказової бази, це повернеться, знову ж таки, той піар проти нього самого? Ну, в тому-то справа, що ми згадаємо, що говорили на початку, що насправді Монастирський сказав і нагадав суспільству про високі ставки в зв'язку з цією справою. І коли вже кажуть там, що захитався стілець під Гончаруком і можливий кандидат там на прем'єр-міністра, говорить Аваков, так, то згадують про його ефективність і в цій справі насамперед. Тобто ми говоримо про те, що якщо дійсно ефективно буде доказана вина у цій справі тих людей, які зараз під різними запобіжними заходами, це одне питання. А якщо ні, то при таких ставках може відставку однією не обмежиться, розумієш? Тоді Рубікон буде ще й можливо для друга Авакова під назвою Ігор Валерій. Але ж насправді в команді Зеленського будуть дивитися не на справу Шеремета, таких справ можна розглядати. Пане Миколо, ви політолог, що таке команда Зеленського? Там є 5 чи 6 різних груп, які в нормальних ситуаціях за собою один з одним би на одному гектарі би не присіли. Вони будуть дивитися на тему, що покаже соціологія. От і все насправді. Більше, якщо це дробити, ми там і 13 груп нараховували, але тим не менше Аваков не вхожий фактично до жодної. Ну, дуже-дуже умовно його можна зараз назвати. А скільки з цих груп вхожі до Авакова? Дуже-дуже умовно він, можливо, з Коломойським начебто потеплішали в них відносини. Але люди Авакова є. Деякі у фракції «Слуга народу», але дуже мало. Ну, давайте резюмуємо, насправді. Я думаю, колега зі мною погодиться, що Аваков – це гравець. І гравець, ну, насправді, на українській шахівниці досить серйозний. Ну, як мінімум, на зараз. Ну, він у топ-5. Ну, Юлія Володимирівна взагалі завела політиком таких потужних гравців. Тож, Андрія Портнова, чи, скажімо, Аваков. Багато, там багато, Писаренка. Да, гаразд. Якщо з вашого дозволу, ми переходимо до наступної теми. Журналісту Василю Муравицькому, якого підозрюють у державній зраді, суд продовжив нічний домашній арешт до 28 березня. Справу розглядав Корольовський районний суд Житомира. Прокурор наполягав на іншому запобіжному заході – триманні під вартою з можливістю внесення застави у понад 500 000 гривень. На думку звинувачення, нічний домашній арешт не гарантує, що підозрюваний і надалі не займатиметься злочинною діяльністю, адже вдома він має доступ до інтернету та може безперешкодно створювати, поширювати публікації, пов'язані з діяльністю так званих ДНР і ЛНР. Адвокат Муравицького наполягає, що той жодного разу не порушував вимог перебування під різними запобіжними заходами. Василя Муравицького, нагадаю, заарештували ще в серпні 2017 року. Під час одного з судових засідань я спілкувався з Василем. І тоді записав його відеозверне до Європейського парламенту. Василь просив його підтримати. Давайте послухаємо фрагмент цього відеозвернення. Обращение к Европарламенту. Только что в Житомирском суде было нарушено постановление Европейского суда о том, что человек, который не совершил никаких агрессивных действий по отношению к человеку, к другому человеку, должен сидеть рядом с адвокатом. Вот я, журналист, единственное оружие, которое у меня было, это моя колонка, это моя статья. Это то, что я мог писать, говорить свои погляды. Они не совпадали с официальной идеологией. Но это не преступление, это не государственная измена. Говорить то, что не совпадает с официальной идеологией, это не только право, это гарантия, которая должна предоставлять любое европейское государство.
Я співчував Василю, тому що він в такій самій ситуації, як я, як журналіст, який має право і зобов'язаний вживати оціночні судження, журналіст, йому теж інкримінується стаття 111, частина 1, державна зрада, жахіття. Почнемо з вас. Ну, насправді, дивіться, про те, що хоча б, як мінімум, не говорять про взяття під варту, ну, в принципі, це вже позитив, тому що ви знаєте, як нас сторона обвинувачення любить жорсткість в запобіжних заходах. А давайте, а як же? Помінявся президент, помінялась докорінна Верховна Рада, ну, помінявся генеральний прокурор, а запобіжний захід не помінявся. Тут ми навіть не говоримо про те, що змінився президент. Насправді є там рекомендації Європейського суду з права людини, які говорять про мінімізацію. Є питання декриміналізації в запобіжних заходах. Україна підписала європейське законодавство. Нас зобов'язано виконувати. Так. Якщо якась стаття українського кримінального кодексу не узгоджується з статтею європейських кодексів, вона тоді треба керуватися їм європейською статтею. Да, звичайно, це прописано і в Конституції, відповідно, є нормальною нормою. Але, ну, дозвольте вже закінчити. Ага, так? Тут же ж питання в тому, що дійсно, коли ми говоримо, що можливі там сторона обвинувачення говорить про, про можливу неефективність цього запобіжного заходу, який був застосований, тут же також потрібно розуміти, що відповідно людина може перебувати вдома під домашнім арештом, і їй не заборонено абсолютно усе, окрім, в принципі, двох речей: це вплив на слідство, вплив на суд. Ну і відповідно можливість здійснювати далі злочини. Ну і не свідків також, дякую. Тобто, в принципі, їй нічого законодавством і законом, це для глядачів. А бачите, прокурор хоче... Правильно, прокурор не забороняють, відповідно, писати свої пости в інтернеті, або вести колонку, або займати журналістською діяльністю. Тобто, відповідно, це все не заборонено законом. Дякую. Пане Микола, я би хотів, власне, під тим кутом, що ви, от, як політолог, сказали... Стосовно, взагалі, що відбувається з свободою слова в Україні? Що це за закон про дезінформацію, коли ще не відмінний закон, стаття закону кримінального кодексу про наклеп? Що це за доповнення, зміни до закону про засоби масової інформації? За свободою слова в Україні перший час після зміни влади, коли Зеленський змінив Порошенка, мої особисті відчуття, що стало трошки легше, начебто. То в тому числі і багато в'язнів з тих числа. Муровицький, я особисто, ми це не відчули. Не відчули. Ну от, принаймні, що стосується політичних експертів, начебто стало трошки легше, бо при Порошенка нас весь час лякали, там справою політологів, там на допити теж певні ходили, зараз начебто цього немає. Але от тепер ми бачимо намагання Зеленського, його команди робити щось схоже на те, що робив Порошенко. Ми, в принципі, пам'ятаємо, що всі українські президенти, ну, можливо, крім Кравчука, так починаючи з Кучми, і то стосовно Кравчука, може, ви заперечите, ви краще пам'ятаєте цю епоху. Так от, всі українські президенти намагаються ЗМІ взяти під контроль. І от, зокрема, і закон цей стосовно фейків, який передбачає великі штрафи. Ну, відверто кажучи, що таке фейк в епоху постмодернізму і в епоху постправди? Тобто, передвиборчий піар когось. Тобто, фактично, будь-що можна заперечити. Правда, зараз не те взагалі, в чому там звинувачують, зокрема, вас там, наприклад, чи мене, а правда зараз те, в чому можна взагалі громадськість переконати. Умовно кажучи, повірить громадськість, що там Кацаба в чомусь винен, чи ще хтось. Відповідно, от тоді, чи Зеленський в чомусь винен. Зеленський, да, наприклад... Зеленський ж сам, наприклад, сказав, говорив на своїй прес-конференції про одного, чи про Гладковського, він, здається, говорив, що 99 людей зі 100 скажуть, що він винен. Тобто він спирався не на юридичну площину, а на рівень «вірю, не вірю». Як шоумен поступив. Ну, а юридично безрамовно. Але я до чого веду? Національна рада, а Порошенко не додумався, щоб Національна рада вирішувала, ти будеш журналістом в нашому реєстрі, ти не будеш. Це взагалі така дурня. Я, до речі, користуючись ефіром, хочу звернути до Національної ради. Ви там взагалі керуєтеся Конституцією, основним законом України.
Тому що ви щось там взагалі берега не тримаєте. Насправді в запропонованих змінах не говориться про те, щоб Нацрада визначала, хто буде офіційним журналістом, а хто ні. Пропонується там... Створити орган, який буде визначати? Не орган, а самоврядний там інструмент, наприклад, асоціація адвокатів, якщо брати вже там кальку. Вони фактично дуже обмежити хочуть всіх, хто туди не входить. Тут же ж питання в іншому. То, що ви сказали. Питання в громадськості. Якщо на сайті, відповідно, Мінкульту, виходить 20 числа повідомлення про те, що 28 числа буде широке обговорення. 9 годині ранку. Буде широке обговорення. Про це говорить Бородянський в ток-шоу Савіка Шустера. Тобто всі такі демократичні, все класно. Відповідно, подавати до 24 числа від своїх організацій. Я не зміг зареєструватися. А я зміг зареєструватися і навіть подати відповідний запит, на що мені вчора прийшов відповідний лист. Що, вибачте, приміщення не може дозволити собі вмістити всіх. А вони сьогодні якийсь там пожежа була? От, і насправді, і все. Тобто, ще подякували за активну участь і в бажанні обговорювати відповідний закон про дезінформацію. Тобто, коли ми говоримо дійсно про те, що широке обговорення, це пряма мова Бородянського, до речі, широке і довге, да, має бути обговорення, то насправді те, що відбувається, і вони хочуть собі там зробити теплу ванну, і між собою це все обговорити, і ніби пройти громадські слухання – відповідно, це зовсім різні речі. Це, до речі, це ексклюзивна інформація, тому що я цього не знав, бо тому що коли я попробував зареєструватися, мені сказали, що реєстрація не працює. По цій реєстраційній формі, Google формі, які є. Але, якщо ви кажете, вам вдалося і зареєструватися, і вони навіть вас на тому етапі збили. На Фейсбуці останній мій пост, хоче, може, подивитися, навіть я виклав зараз відповідь, яку мені надав Мінкульт. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Пане Миколо, знову ж таки, повертаюся до свободи слова, бо тому що свобода слова, вона і вас стосується. Політекспертів, політехнологів, політологів, бо тому що вас просто-напросто не будуть теж випускати, або будуть казати, що от ви можете тільки з цим журналістом, а це ні, цей блогер, він не має права взагалі вас робити чи бліц питання, чи якийсь синхрон вас взяти. І зараз вам дам слово, у нас є телефонний дзвіночок, і потім продовжимо далі. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, при такому разі ці події буде далі ущемлятися свобода слова, чи ні? Тому що ми, схоже, перевращаємося в диктатуру, в Росію перевращаємося. Не кажеться ли вам це? От я якраз переадресовую ваше запитання. Дякую за нього, пане Миколі, будь ласка. От дійсно, якщо взяти саме цю законодавчу ініціативу, то фактично можна буде закрити будь-яке СМІ, бо мало хто зможе заплатити оці всі штрафи. Але я дозволю собі трошки оптимізму, якщо при Януковичу не вдалося таке законодавство прийняти, Порошенку не вдалося, то я поки що не бачу підстав вважати, що це вдасться Зеленському. Єдине, що, звичайно, треба про це говорити, треба це обговорювати, треба аналізувати. До речі, з колегами ми нещодавно дуже ретельно вивчали новий виборчий кодекс, підписаний Зеленським. Так там теж, якщо взяти висвітлення виборів місцевих в ЗМІ, там теж дуже багато різних питань, що фактично заборонена пряма реклама, якщо буде реклама. Заборонено навіть коментувати програми, нагадаю вам. Якщо у вас немає відповідного договору зі ЗМІ. Тобто, як ми маємо проводити вибори, місцеві, можливо, дострокові, парламентські, якщо цей виборчий кодекс не змінять, там буквально кожна друга, третя стаття може викликати суперечки, зокрема, і в тому розділі, який стосується ЗМІ. Ну, до речі, от я погоджуся, що дійсно, хоча журналісти, блогери, дуже багато хто, політичні експерти, політтехнологи, вони всі дуже різні і, відповідно, мають навіть іноді протилежні, абсолютно полюсні позиції, але в цьому питанні вони об'єднаються, глибоко переконані. Між першим і другим читанням все ж таки вони не дадуть цій низці законопроєктів. Я нагадаю, що це ціла низка законопроєктів, тому що, як такового, немає проєкту закону про дезінформацію. Там є, відповідно,
ціла низка змін з порівняльною таблицею, плюс до того, що є проєкт закону про медіа. Тобто є дуже там багато питань, які потрібно вплив мати, і я переконаний, що усі журналісти, представники ЗМІ об'єднаються в тому, щоб не допустити диктаторської системи. Чому я дуже сумніваюся, бо якраз для того, щоб залякати журналістську тусовку, і ви бачите, зараз немає солідарності в журналістській тусовці, якраз для цього і є такі показові справи, як над Василем Муравицьким, як наді мною свій час, чи, скажімо, над Дмитром Васильцем. Я нашому дзвончу нагадую, є смартфон, мобільний телефон, де є камери, в мене їх аж три, аудіо записує, відео фотографує і пам'ять має. Я думаю, що якщо ви вважаєте, що ви володієте суспільно значимою інформацією, ви в першу чергу маєте керуватися статтею Конституції про свободу слова, про свободу совісті. І ви маєте право викажете, я її афішую, чи через свої соціальні платформи, чи просто комусь надсилаючи. І вам має, як громадянину, просто бути байдуже, що у вас не було санкції, але ви зафіксували, скажімо, коли якийсь чинуша краде гроші або вимагає хабара, то це є наша вимога, інакше ми не громадяни. Ми тоді влада до нас дійсно відноситься, знаєте, як ніж до масла. Він ріже, поки не впереться в дошку. Сильний громадянин – сильніша влада, бо тому що влада рахується сильними. Ну, кстати, вам цікава така теза. Дивіться, цю вивчав порівняльну таблицю, ну, відноситься проєкта по дезінформації. І там от була норма, яка називалась «гарантії прав журналістів», підкреслюю, перше слово «гарантії», да? Помінялась вона просто на права та обов'язки. Це, до речі, симптоматично. Так, в тому-то і справа. Умовно кажучи, якщо є напад на журналіста, скажімо, а він не входить в ту асоціацію, то виходить, що він вже не зовсім журналіст. Я, до речі, вважаю, що... Це важко трактувати юридично навіть це. Я, до речі, вважаю, що це, по-моєму, має бути... Найосновніше, що зіпсує, точно зіпсує стосунки, через, власне, такі горе-міністри, як Бородянський, зіпсує стосунки Зеленського з пресою. Пам'ятаєте заяву Богдана? А нам журналісти не потрібні, ми напряму не комунікувати. Він бере у Богдана, позичить Теслу і їде, і сам собі спілкується, або по вулиці йде, як блогер. З одного боку, прикольно, бо тому що ми знаємо, що Трамп навіть твіттером керує через... Твіттер керує міністром своїм, міністром оборони, і якогось клерка навіть з Міністерства оборони зняв нещодавно, бо він не виконав той наказ, який він написав у Твіттері. Абсурд, абсурдистика, так? Але, ну, це сучасні технології, смартфон, ну, це... Ну, мені здається, що журналісти, якщо ми, журналістська тусовка, пропустимо повз нашу увагу і не солідаризуємося у тому, що реально у нас забирають наш хліб, наш кусень хліба, коли, ви розумієте, що таке влада, коли спілкується напряму, я просто поясню. Влада, яка спілкується напряму з людьми, це брехня, це дурня. Бо тому що журналіст для того є, щоб зібрати отак в студії дві різні точки зору. Ви, глядачі, вирішуєте, вони, цей пан говорить суб'єктивно, цей пан говорить суб'єктивно. Я теж, як телеведучий, хоч менше говорю, але суб'єктивно. А ви вирішуєте. А те, що зараз пропонує влада, вона пропонує просто, щоб з нас, журналістів, з репортерів, зробити просто свою прес-службу. По суті, це є медіа-лізінг, від слова, перепрошую, лизати. Бо тому що прес-служба, чи, скажімо, послуги піарщиків, то трошки інше, як справжні журналісти. Журналісти апріорі повинні бути проти влади. Навіть дехто говорить, що ми як четверта влада. Тобто ми як пси. Пси правди. Ми кусаємо владу, коли вона, щоб вона, перепрошую, не скурвилася. Гаразд, це трохи сумна в нас тема, але ми йдемо далі. У Харкові сьогодні зібрався мітинг на захист російської мови та російськомовних шкіл. Люди планували вийти під будівлю обласної адміністрації, утім там зібралися представники національних дружин, правого сектору та інших націонал-патріотичних організацій. І щойно туди підійшли учасники акції, націоналісти почали скандувати «Чемодан, вокзал, Росія» і нецензурні кричалки. Після цього невідомі розпилив газ, почалися сутички, ну, ми знаємо, як це все буває. Поліція втрутилася в конфлікт, щоправда, і вивезла частину учасників мітингу. Постраждали кореспондент і оператор телеканалу СТБ. За попередньою інформацією, у них опіки очей від сльозогінного газу. І можемо подивитися, як це було насправді. Тихо, сказав. Тихо. Война в России, блядь, они гражданцы. А ну-ка, давай-ка, отсюда. А ну-ка, давай-ка, отсюда.
Більше того, там є, був мій приятель, виявляється, Андрій Лесик, депутат Харківської міської ради. Пане Олексію, на вашу думку, оці активісти, хто вони, що вони, де вони заробляють гроші, чи вони годують свої сім'ї? Що взагалі таке, на вашому понятті, активіст, який в робочий час ходить і розганяє акції мирні, конституційні? Знаєте, у нас дійсно таке досить спотворене суспільство, і поняття активіст, воно також досить спотворило за останні роки. Дивіться, я зараз посеред глядачів дам деякі зрозумілі міжнародні поняття активізму і як це відбувається. В цивілізованих країнах є поняття профспілки. Тобто ти працюєш на заводі, ти працюєш на підприємстві, ти у вільній професії, наприклад, є профспілки, профспілка журналістів, так? Тобто вони в різних містах працюють, але разом з тим об'єднані з профспілкою і там частину свого заробітка добровільно віддають туди. Навіщо? Для того, щоб коли зачіпають чиїсь права на відповідно чи якомусь там в якійсь установі, відповідно за рахунок акумульованих коштів цій людині могли компенсувати гроші для того, щоб родина не бідувала і так далі. Ну, чому для, людина... для лобіювання і... Правильно. А ця людина могла піти і об'єднати з іншими своїми однодумцями під, наприклад, Кабмін. І, відповідно, стати з плакатами, скільки потрібно там, да, защити свою трола шляхом там мирного мітингу, там неділю, дві, скільки потрібно це робити. У нас же таких компенсаторних механізмів насправді немає. Давайте будемо чесні. І дуже багато із активістів, вони, звичайно ж, носять, скажімо так, матеріальний такий певний відтінок. Ну, є, звичайно, є і ідеологічний. Ну, повне ігнорування кримінальних кодексів. Що? Це повне ігнорування. Ми побачили щойно синхрон, там звук був, запікали матюки, але це повне ігнорування Конституції. Ну, почекайте. А правоохоронці стоячі навіть їх валяють по траві. Мені важко коментувати, тому що я не знаю, повідомляли вони міську владу про відповідний мітинг. Законний мітинг, я наголошую. Ну, і що повідомляли, ну, значить, це законно, і, відповідно, правоохоронні органи мали не допустити конфлікт. На траві валялись правоохоронні органи, ви ж бачили? Вони це відпрацювали, значить, вони не ефективно спрацювали, вони ці штуки всі відпрацьовують. Як розводити дві конфліктні, три конфліктні сторони і не допустити, відповідно, того, що відбулося. Гаразд. Пане Микола, я просто до чого, бо, здається, тиждень чи два тому я був, як в якості журналіста, знімав акцію пам'яті Бабурової і Маркелова. Це коли представники ліві-активісти збираються помінути двох активістів лівих, які були вбиті в Росії, в Москві російськими фашистами, ну, неонацистами. Там міліція, ну, поліція спрацювала досить нормально, і фактично там яйця кидали, каміння кидали, якісь там ті вибухові пакети, але там не було ушкоджень. На вашу думку, що це зараз в Харкові було? Це демонстрація безкарності, демонстрація сили цих активістів, чи демонстрація безсилля тих людей, яких ми фінансуємо за власні податки? З часів Майдану поліція трошки в такому стані певному демотивованому і деорієнтованому. Вона вже оновлена, реформована поліція? Реформована, оновлена, але всі пам'ятають, що якщо йдуть жорсткі зіткнення, а поліція теж діє жорстко, то в будь-якому випадку можна стати цапом-відбувайлом. Тому, коли дійсно стає горяче, то от у поліцейських є певні сумніви, як саме діяти. Але от те, що ми зараз бачимо, ну, значить, якщо поліція на траві валяється, значить, не допрацювали достатньо, значить, сили не мали, щоб цей конфлікт розбаранити. Але знову ж таки, ну от... До речі, відбувся в Харкові, а міністр внутрішніх справ, про якого ми говорили, він теж з Харкова родом. Ну, звичайно. Символічно, до речі, цікаво. Це означає, що от поліція була не готова до таких зіткнень. От,
не вистачило сили. А що стосується активістів, ну активісти бувають найрізноманітніші, але дуже часто вони неофіційно досить непогано заробляють. Зокрема, деякі активісти, які стали там замміністрами і міністрами, вони наголошують, що, скажімо, $1500 зарплати їм мало. Якщо вони до того були 5 років активістами, то вони на цьому заробляли більше. Ганна Новосад, вона сказала, що... Ну не тільки вона, вони... Що вона дітей не може завести... Тобто дівчину, молоду, перспективну, по суті, прирікають, щоб вона тільки вистачала гроші і на презерватив. Ну, перепрошую, щоб дітей вона не може зробити. Ну, там половина зараз міністрів плаче, що їм грошей не вистачає, там не тільки Ганна Новосад. І дуже велика частина цих міністрів фактично були активістами певними. Тобто, Соросята так звані, так? Ну, так. І, тобто, це означає, гарантиїди професійні. Це означає, якщо їм вірити, то це означає, що активізм їм дуже непогані гроші приносив. Дозвольте ще декілька. Тут насправді хочеться з дотки повернутися до пана Бородянського і цього об'єднаного там Мінкульту, молодь і спорт. Да? Тут же ж насправді питання в чому? По-перше, вже тотальний розмах має ігнорування саме от Мінкульту, відповідно, запитів на доступ до публічної інформації. Абсолютно з багатьох джерел і особливо організації, яку я представляю, в тому числі, йде ігнорування. Тобто, працівники цього міністерства безпосередньо порушують закон. Свідомо, несвідомо, питання... Не просто не виконують свої обов'язки. Правильно, вони не виконують свої функціональні обов'язки. Правильно, за яких хтось має відповідати. Або дисциплінарно, або матеріально, як завгодно. Більше того, коли відбуваються, відповідно, ну, такі пожежі. Ну, звичайно, ми потім ще не знаємо там, причини цієї пожежі. Але я нагадую, згорів не просто там якесь там приміщення Мінкульту, а горів архів Мінкульту. Що таке архів Мінкульту? Це... Бухгалтерія. Це, не, ну, в тому числі бухгалтерія, але насправді там є дуже цікаві штуки. Такі як визначення, документи про визначення, відповідно, будівель, місць, пам'ятники архітектури. І дуже багато з них ще до 91-го року, тобто ще з радянських часів. Про що ми говоримо? Оце ж табличка писала «Охороняється держава». Правильно, про що ми говоримо? Це тисячі, десятки тисяч об'єктів по всій Україні. Від села вони знаходяться, об'єкти архітектурної спадщини, до міста Києва. Кому це цікаво? Це цікаво, перше, забудовникам, це цікаво корупціонерам, це цікаво тим людям, які хочуть за відсутності цих документів купити, продати, приватизувати. Дякую. Що завгодно зробити. Виявляється, так все цинічно, нічого крім бізнесу. Тобто, ну, потрібно насправді резюмове, да, що, ну, окрім великих заробітних плат, про які казав мій колега, і їх неадекватності, потрібно, як мінімум, свої обов'язки нормально виконувати. Нічого, крім бізнесу. На жаль. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Якщо можна, до теми розмови за ваше запитання. Добрий вечір. Я Володимир, Одеська область. Не перший раз вам дзвоню. Відійдіть, будь ласка, трошки від телевізора. Вас, щоб не... Так, я був... А я далеко від телевізора. Все, будь ласка, продовжуйте. Так вот, значит, зарегистрированная демонстрация мирная по поводу языка, Талхайка, а стоят, ну, эшелоны милиции, там, полиции, все остальное. И тут люди нормально, без ничего. Они что там, бестолковые, как вы думаете, в этой милиции? Они сами виноваты в том, что мирные идут и нормально. Откуда появились те, кто мешает этому митингу? Почему они не силовым способом не убирать тех, кто мешает мирной демонстрации? Откуда они взялись, эти все противодействия, там, какие-то нацисты и так далее, не знаю, кто такие, пятая колонна и все такое. Я считаю, что здесь полиция наша просто бестолковая. И они виноваты в том, что страдает корреспондент, оператор и другие люди. Как вы думаете, я мое мнение так, если такая полиция в общем, то до этого вы говорили про Аваков как министра МВД, он вообще далек от ситуации, некомпетент, как и все наши министры и все наші... Дякую вам. Дякуємо. Ну, ми вже щойно обговорювали і кандидатуру Авакової, і хто за цим може стояти.
Я думаю, що чи хтось хотів би прокоментувати телефонний дзвінок, бо ми якраз цю тему вже обговорили. Ну, насправді, єдине, що хотілося б сказати, що це не потрібно, знаєте, транслювати конкретну локальну ситуацію в Харкові на Авакова, тому що так само можна говорити, що президент Зеленський не прибирає в нашому під'їзді, так? Послухайте, в кожного є функціональні обов'язки, в кожного, відповідно, посадовця, в тому числі в місті Харкові, в тому числі керівника місцевої поліції, які так міністр – політична фігура. Вчином. Міністр, нагадую, і глядачам в тому числі, міністр – це якраз є політична фігура, і політична фігура, власне, відповідальна політично. А ми йдемо далі. Німецька сторона таки консультуватиме «Укрзалізницю». Кабінет міністрів створив групу щодо сприяння співпраці з Deutsche Bahn. Консультації будуть в управлінських і технічних питаннях. А поки що наглядова рада «Укрзалізниці» утворила комітет з питань антикорупції. Звісно, що його очолив колишній нардеп, наш колишній колега Сергій Лещенко. Як повідомляє прес-служба «Укрзалізниці», комітет наглядатиме за тим, яких зусиль докладатиме компанія для навчання керівництва і працівників етичній поведінці при веденні діяльності, і яких для посилення боротьби з корупцією. Нагадаю, торік Кабінет міністрів призначив Сергія Лещенка членом наглядової ради акціонерного товариства «Українська залізниця». Тема болюча, але разом з тим ми розуміємо прекрасно, що німці просто так не заходять вивчати, консультувати. Німці прагнуть захопити стратегічну галузь, це залізну дорогу. І зважити, якщо Україна, ймовірно, за своїм географічним розташуванням може бути європейським таким мега-географічним хабом промисловим. Я взагалі проти входження іноземців в керування стратегічними підприємствами. А якщо наші бардак і такі самі там собі штампують тільки заробітні плати по 600 тисяч гривень? Як Лещенко? Треба знайти людей, які наведуть порядок. Я думаю, що можна і з меншими зарплатами таких людей знайти. Ну, німці зараз... це порядок. Кажуть завжди, що я в Німеччині дивлюся, як годинник можна звіряти по поїздах. Але от яка буде вартість квитків? Ми от, можемо згадати, що, наприклад, ну я в Німеччині давно дуже не був, але, наприклад, в Нідерландах там на автобус ціна 3 євро, там квитки. Ну, давайте ми можемо корелювати з їхніми заробітними платами. Пане Олексій, ваша точка зору. Що це є взагалі? Що за цим може стояти? І на випадок, якщо все ж таки через рік виясниться, що такі німці приватизовують українську залізницю, це для простих українців, крім підвищення цін, може чимось ще загрожувати? Матка, спочатку я пожартую з вашого дозволу, а потім по суті. Тема така вона розважальна. Тобто, ну, насправді, мені здається, все ж таки, перейшли до того в «Укрзалізниці», в наглядовій раді, що потрібно все ж таки у Лещенка, пана Лещенка запитати, ну, а що ж ти можеш? Ну, ми ж тобі вже платимо стільки, і ще готові платити. Ну, ти хоч скажи, ну, в чому ти розбираєшся? Ну, в потягах не розбираєшся, в залізниці не розбираєшся. В чому? Ти каже, та я ж антикорупціонер, я ж борець. А о, точно, будеш поетики, естетики лекції нашим читати. От, і по антикорупційній діяльності. Але ви погоджуєтеся, що завжди залізниця – це мафія? Ні, ну звичайно. Але я думаю, що ефективність в лекції від промоції пана Лещенка поетики, естетики, антикорупції працівникам «Укрзалізниці» ситуація в корні не зміниться. Гаразд. Друге питання. Під тим кутом дешевий чиновник. Це ж наглядова рада, вона керує міністром. Дивіться, це питання інше. Хотів би все ж таки про відповідну цю компанію прокоментувати і, по суті, чи як ви кажете, не буде через рік там приватизовано. По-перше, мова не йде про керівництво, мова йде про координацію. Це раз. Це офіційний публічний джерел. Далі, навіть для того, щоб консультувати, відповідно, «Укрзалізницю», ці німецькі компанії, потрібно все ж прийняття певних хоча підзаконно нормативно-правових актів, які б регулювали, відповідно, їхні... Є монобільшість. Вони, як роботи, зелений значок, і вони знають, яка має бути кнопочка. Оп-оп. Ну так, ну, але цього ще поки що нема. Інше запитання. Чому це саме ця компанія? Якщо ми говоримо про те, що в нас везде прозорі конкурси, в нас везде тендери, в нас везде... Чому ми взяли просто одну... Німецьок,
Чому не бельгійську, чому не нідерландську, да? Або чи що, в Німеччині насправді одна компанія? Тоже ні. Якраз Лещенко як антикорупціонер розбереться, чому так. Ні, ну насправді є дуже багато запитань. Але працює, що глядачам також все було розуміло, це зазвичай таким чином. В процесі послухайте, не потрібна наша Укрзалізниця, там нічого ніхто не хоче приватизовувати. Вони хочуть, консультуючи, відповідно так консультувати, щоб спрямовувати наші ресурси на те, як вони будуть консультувати. Дбають за себе. Я це гаразд. І закупівлі, і так далі. Я знову, природньо, кожен дбає за себе. У нас є телефонний дзвіночок, якщо можна, коротко, будь ласка, хто ви, звідки ви і ваше питання? Алло, доброго вечора. Полтава, Юрко Долина. Запитання такого плану. Я водій швидкої допомоги. Заробітна плата 3,5 тисячі. У пана Лещенко 600 тисяч. Це в 200 разів більше. Питання таке, чи є де-небудь у світі, щоб водій швидкої допомоги заробляв у 200 разів менше, чим наглядова рада? І чи це пов'язано, така висока заробітна плата, з тим, що пан Лещенко є представником характерного етносу? Ой, Боже, пане Юрко, давайте таким чином не будемо ще етно щіпати. Сьогодні День пам'яті жертв Голокосту, тому давайте, я хотів би, це питання риторичне, і врешті-решт, це я так званий дзвінок відчаю. Ми прекрасно розуміємо, що це дуже велике приниження, коли людина отримує таке велике різниця, коли заробітна плата, майже як заробітна плата американського президента, і коли подумати рівень прийняття рішень Сергія Лещенка і рівень прийняття рішення американського президента, напевно, це не співставимо. Але я хотів би, власне, щоб ми цю тему не дуже вже обговорювали, бо тому що перше добігає час до кінця. Але відповідь є на запитання слухача. Ну, є країна така Росія, там теж схожі, от в тому ж Газпромі зарплати і так далі, різниця між рядовими росіянами і, скажімо, чиновниками Газпрому, там іноді не в 200 разів, там навіть в 1000. Так що, коли він запитує, чи є таке в світі, так і є, в Росії є. А насправді, дозвольте, що мені два слова, ремарка. Да, тому що дійсно виявилися проблеми, і це конкретний дзвінок казав, що водії цих відповідно машин швидкої допомоги – це проблема по всій Україні. І це проблема не тільки цієї людини, це проблема взагалі медреформи. Цієї галузі. Я з вами погоджуюся. Гаразд, я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були політичний експерт Олексій Буряченко та політолог Микола Спірідонов. Це була програма Prime Аналітика. Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, а тепер ще й в Телеграмі. І шукайте телеканал КРТ в інших соціальних мережах. Попереду багато цікавого.